Колишній чоловік Ван Стефані затіяв судовий процес проти співачки. Він намірився домогтися перегляду умов опіки над їхніми трьома дітьми. Кевін Росдейл вважає, що хлопчики підросли і тепер їм буде набагато корисніше товариство батька, а не матері. До того ж, чоловік дуже ревнує синів до Блейка Шелтона, нового бойфренда Гвен. Блейк фактично вже став її цивільним чоловіком і проводить з хлопчиками дуже багато часу. Більш того, Гвен вже неодноразово публічно заявляла, що хлопчики його просто обожнюють. І батьку дітей це чути, зрозуміло, не дуже приємно. І він налаштований домогтися того, щоб сини більшу частину часу проводили з ним. Однак Гвен налаштована не менш рішуче, збираючись відстояти чинну угоду. Вона вже прямо сказала, що не в захваті від того, скільки часу сини проводять у батька зараз. Вона нагадала, що стиль життя рок-зірки, який веде Росдейл, може шкідливо вплинути на хлопчиків. Цікаво, на чиєму боці буде закон.